Всім привіт! З вами знову Макс. Сьогодні вам покажу, як підсмажити в Карпатах таку саму картоплю, бульбу, бараболю, крумплю, не знаю, хто їх називає. Таку, як на туристичних базах і взагалі там всюди, тобто в Карпатах, де відпочивають люди. Тобто от картопля з салом. Бо я знаю, багато хто не знає, я теж колись не знав. І ми приїхали в Карпати, взяли, як то кажеться, сирої бульби взяли, сала взяли, понапихали тої бульби сирої на шампура і смажили, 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 сало згоріло, бульба горіла, а так і була сира. Вона горіла, ну але не пеклась. Тому для того, щоб вийшла вона така сама смачна, як в Карпатах, там на тому же Тростяні, чи на Захар-Беркуті, ой, аж два сала заговорився, чи, наприклад, там в Пилипці, ну де ще там роблять, не знаю, на Плаю, на Буковелі теж, здається, таке роблять, хоча я такого не бачив. Для того потрібно картоплю підварити. Підварити так на відсотків десь, ну, 70-80. От я її підварив вдома, щоб з собою не тягати баняки всякі там, бо не з ночовкою я сьогодні їхав. А так можна на природі підварити її трошки. І все має получитися. От такий короткий рецепт. От зараз я, як то кажуть, понасажую то все. У мене вже якраз вуглі почти готові. А ви за той час, якщо не підписані, підписуйтесь. І зараз я знову включуся. От, ми вже тут, на вуглях. Фу, трохи горить, бо сало. До речі, я картоплю не солив. А сало, коли нарізаєте, не потрібно забирати цей, ну, соль щищати. Якраз картопля просолиться. Блін, побіг, бо горить. Тушим, бо зараз будемо їсти угольки. Ну що, готово. Зараз продегустуємо. А ну, чи таке, як я купляв, чи не таке. 50 гривень шомпур. Підходьте, картопелька, шашличок. На даний час картопелька. От так. Раз, два. Опа! Ха-ха! Ну що, тост? Блін, щось з голови все повилітало. А, не сиди дома. Тост. Ну що, попробуємо. О, і стала готова. От так. І солена. І не потрібно ні хліба, нічого. Або я голодний, або дуже смачно. Підписуйтесь на канал. Отак. І до нових зустрічей в Карпатах.